шкапери, і один маркер. Ви повинні, ось тут дивіться, маленьку, намалювати, що ви бажаєте отримати від Діда Мороза. Яку іграшку чи книжку? Чи можна, ну ти треба намалювати. Да, а ты моя, правильно. А теперь мама рандуева и моя.
Лена ну, решила. Вот им показал и пішло далі. Я нет. Молодці. А тепер ми не знаємо, що. А що треба сказати? Що ти, будь ласка, розкажи? Я не знаю. А що треба сказати? Дякую, красна шапочка. Марійко! Рабо! Що ти не живчиш? Ти живчиш? Давайте їжте, не розмовляйте. Так, у кого ще пиріжки? Хто вже вкусив? У тебе ще? Я. У тебе? Боже, яка у вас чарівна червона шапочка. І з яблуком. І з вишню. Ще з яблуком. З яблуком. Зловлю. Дивись, він.
сусіди помили. Бачите, наше свято не тільки шевні дітки завітали, а й із Бешкетних, так? Так! А чи знаєш ти Бешкетнику, що зараз прийде Миколай, і ти можеш від нього різочку отримати? Краще віддавай хлопку чарівню. Пущу, якщо він даси. Віддам. Обіцяєш? Чесне котяче, обіцяю. Ну, повірю тобі. Yeah!
наступав новий рік. Я не скажу. А ми? Що? А ми? Не скажу. Ну і не треба. А ми? Yeah.
Ну что, готовы? И команде Николая.
Thank you.
Їсти здорову їжу. Що ще
наступному році ми будемо чекати знову зустрічі з Дідом Морозом і з Вінні-Пухом, а може з якимось іншими казковими героями, так? Такі гарні дітки, так? Такі гарні, так цікаво нам порозказували, діточки. Заслуговують нам. Звісно, ми вас вітаємо. Бажаємо, щоб всі ви виростили здоровенькі, щоб ви були мудрі, сильні, сміливі. Ні, ні, папа, пакуй, пусть хай сидять. Всього вам найкращого, нового року. Вітаємо вас. Ура! Женя. Це просто дівчинками і хлопчатками. Для хлопчиків і для дівчат. Так, Олексій. І для Олексій. Yeah.
шары. Это зима накатала такие снеговые кульки для того, чтобы вы сделали веселого снеговика. У кого будет самый красивый снеговик, тот и победил. Итак, я включаю время, и вы на время сейчас только каждый период, каждая команда берет по 5 шаров, не больше, иначе другой не хватит. Раз, два. У нас тоже. У нас тоже.